Вітаю в ефірі телеканалу ІНТБ. Новини. Я Мар'яна Томяк. Залишайтесь з нами, аби першими дізнатись про найважливіші події з життя міста. Отож, сьогодні у випуску. В зоні АТО помер мешканець Тернопільщини. У 2015-му абітурієнти складатимуть дворівневі тести. Брати Гадюкіни подарували Тернополю свою пісню. Муніципали програли криворіжцям. Не стало ще одного героя. В зоні проведення АТО загинув тернопільський боєць 24-ї окремої механізованої бригади Володимир Марусич, мешканець села Солоне Залізчицького району. Він був мобілізований. 2 тижні залишилося до його 36-річчя. Колектив нашого телеканалу глибоко співчуває великій втраті родини та близьким українського захисника. Дворівневі тестові завдання, скасування прохідного балу та мінус 2 предмети. І це ще не всі нововведення, які чекають абітурієнтів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Більше про зміни до порядку проведення ЗНО-2015 розкаже Ірина Худоба. Зовнішнє незалежне оцінювання у 2015-му проходитиме по-іншому. На майбутніх студентів чекає ряд нововведень. Основних змін, каже відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк, 5. По-перше, кількість предметів, які виносять на тестування, зменшили з 11 до 9. Потенційні студенти не складатимуть всесвітню історію та світову літературу. Скасують також і 124-бальний бар'єр, який потрібно було подолати, аби сертифікати абітурієнта брали участь у конкурсі. Буде інший такий визначений поріг, здав чи не здав. Звичайно, для кожного навчального предмета він буде мати відповідну кількість балів, і оцей поріг буде визначатися фаховою комісією після закінчення кожного із тестувань. Це та мінімальна кількість правильних відповідей, яку має дати самий слабкий абітурієнт. Ще одна новація – дворівневі тести з української мови і літератури та математики. Завдання з цих предметів поділили на базовий та поглиблений рівні. При реєстрації абітурієнт сам визначатиме для себе важкість тестування, звісно, опираючись на умови прийому на обрану спеціальність у виші. Кожен вищий навчальний заклад буде обов'язково опубліковувати, який із предметів буде базовий, а який буде з поглибленим рівнем. Це стосується 2 предметів – математики і української мови та літератури. Щодо сертифікатів минулих років, то відтепер вони, каже Юрій Шайнюк, участі в конкурсі не братимуть. Було багато таких критичних зауважень щодо використання сертифікатів минулих років. Ну, в цьому році взагалі буде визначатися по-іншому методика нарахування тестових балів, тому відповідно і не буде смислу вже використовувати сертифікати минулих років. Крім того, результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури зараховуватимуть як державну підсумкову атестацію для всіх вчорашніх школярів. Що стосується випускників технікумів, коледжів та професійних училищ, то вони, каже Юрій Шайнюк, щоб вступити до вишу на ту ж спеціальність, тестування все-таки не здаватимуть. До слова, випробувати свої сили та ознайомитися з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнти зможуть на пробному тестуванні, яке відбудеться у березні. Реєстрація триватиме до 15 грудня. Вартість пробного тестування така ж, як і раніше – 89 гривень за 1 предмет. 4-колісна допомога нашим захисникам, що воюють на Сході, вкрай необхідний транспорт. А тому всі небайдужі громадяни намагаються підтримати в цьому питанні українських бійців. Про рятівні бойові, розвідувальні, дозорні машини та бронетранспортери – далі від наших колег з сектору зв'язків з громадськістю МВС в області. 2 бойових розвідувальних дозорних машини та 1 бронетранспортер відремонтували для бійців міліцейського батальйону спецпризначення «Тернопіль» та зведеного загону працівників міліції підприємці краю. Ще з часів Радянського Союзу на озброєнні автопарку обласного управління Міністерства внутрішніх справ знаходилися 4 БРДМи та 2 БТРи. В основному ця техніка використовувалася на постах Держатоінспекції та для охорони громадського порядку під час різноманітних масових заходів. А за час незалежності України її не використовували взагалі. Не проводилося і планове ремонтно-технічне обстеження. Бойові розвідувальні дозорні машини взявся відремонтувати для міліцейського батальйону «Тернопіль» місцевий підприємець Олександр Льотковський. Хлопці самооборони сказали, що в обласному управлінні в гаражах зберігаються БРДМи і БТРи неробочі. Ми поїхали з механіками, оглянули їх.
От, в принципі, це, скажімо так, був практично металолом. Спочатку планували з трьох зробити дві повноцінні машини, але згодом з'ясувалося, що немає багатьох деталей нецивільного значення. Знайти їх можна лише на військових або ремонтно-відновлювальних заводах. Машини, в принципі, вже з не експлуатувалися дуже давно. От, всередині повністю ржаві, оптика не працює. От, Ми, скажімо, такі речі, як оптика, ми зробити не могли, тому що їх треба просто міняти. Ну, першим ділом ми запустили двигун на одному. Тобто двигун поставили акумулятори, поміняли масло, подивилися до свічок, до карбюратора, двигун запустився. Решта автомобілів були розкомплектовані повністю. Тобто ми знімали з третього, ставили на другий, ставили на перший. Колеса, незважаючи на вік, ще можуть послужити, переконаний Олександр Людковський. Залишилося встановити на ці БРДМи озброєння, і вони ще принесуть користь бійцям у зоні АТО. За ремонт бронетранспортера взялися інші підприємці – брати Мищишини. Рішили, що стоїть ФЗО БТР, який дурно стоїть, а він потрібний Україні. От ми вирішили його взяти і реанімувати, скажімо так, поміняти йому двигуни, зробити захист від всяких там патронів, такі, які пропалюють. Його брат Віктор каже, що за роки простою машина знищилася, двигуни розморозилися і стали непридатними до роботи. По частинкам довелося перебирати і ходову, відновили салон та зовнішній вигляд. Ми поміняли двигуни, поставили два англійські Лейланди, два дизеля 4-літрових. Поміняли разом з двигунами і коробки передач. Теж зараз стоять коробки 5-ступінчаті, тут стояли 4-ступінчаті. І так помінялося вже і все, так би мовити, обслуговування двигунів, тобто датчики тиску, датчики температури води, всякі показчики. Дизельні двигуни, розповідають підприємці, не настільки капризні, як бензинові. Вони заводяться у будь-яку пору року і непогано себе почувають на дорозі. Зараз відремонтований БТР їде по ґрунтовій дорозі зі швидкістю 80-90 км на годину. Начальник управління кадрового забезпечення управління МВС України в Тернопільській області Василь Крайник переконаний, що ця техніка відіграє суттєву роль для бійців спецбатальйону «Тернопіль» та для зведеного міліцейського загону у зоні АТО. Ми зараз готуємо чергову ротацію на схід, буду в'їжджати наші хлопці, міняти наших же тернополян. І нам потрібна техніка. Самі розумієте, що наші хлопці стоять на блокпостах. В таких умовах, в умовах війни, ця техніка, яку ви зараз бачите, вона стояла неустрибована практично 10 років, як металобрухт. Завдяки волонтерам нашим техніка готова і вона буде відправлена на схід. Від імені керівництва управління, від колеги управління МВС України в Тернопільській області волонтерам подякував Олег Ляхович, заступник начальника управління МВС України в Тернопільській області. Будемо надіятися, що ця відремонтована техніка спасе не одне життя там на сході. Родити вас подякую. Будемо надіятися, що з вашою допомогою війна закінчиться швидше. Вшанування ректора. Завтра об 11-й годині відбудеться освячення пам'ятника колишньому очільнику Тернопільського економічного університету Сергію Юрію. Все відбуватиметься на Миколинецькому кладовищі. Перед тим о 9-й ранку тернополян запрошують у храм Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клима Савури, 6, на богослужіння. Нагадаємо, Сергій Ілліч Юрій 10 років керував ТНЕО. За життя він підготував 26 кандидатів та 5 докторів наук. Ректор помер 11 листопада 2012 року. Медики не втомлюються нагадувати, гіпертонію потрібно лікувати, інакше хвороба може призвести до тяжких наслідків. Чи багато українців дбає про своє здоров'я та чи виправдовує себе пілотний проект щодо регулювання цін на ліки, дивіться далі у сюжеті. В Україні від підвищеного артеріального тиску страждає близько 10 мільйонів людей, а це доволі значний відсоток населення. Такою є статистика Міністерства охорони здоров'я. Хвороба, кажуть медики, підступна і може не супроводжуватися жодними симптомами, проте потім проявитися важкими ускладненнями. В минулому році 110 тисяч, ви чуєте, 110 тисяч мали інсульт. Що таке інсульт? І 50 тисяч, по нашим даним, це набагато більше, мали інфаркт міокарда. Втім, не всі усвідомлюють серйозність захворювання і зволікають з лікуванням, а той зовсім відмовляється від нього. Якщо 1/3 тих, хто страждає від підвищеного тиску, визнає Василь Нетяженко, не потребує медикаментозного лікування, здебільшого це молоді люди, в яких артеріальний тиск нормалізується від корекції способу життя, то іншим воно необхідне. Тобто один хоче лікуватися, другий не вірить у лікування, третій не може і так далі, і тому подібне. По Україні сільська місцевість лікується від підвищеного тиску всього-навсього 8% пацієнтів.
Тобто практично кожний 12-й пацієнт, який має високий артеріальний тиск, він лікується постійно. Серед міського населення 15% пацієнтів. За кордоном, каже Василь Нетяженко, ці показники вищі. У Європі в цілому лікується 35% хворих, в США – близько половини. Щоб збільшити прихильність пацієнтів до лікування, в Україні вже кілька років діє пілотний проект, відповідно до якого держава певною мірою компенсує хворим вартість медикаментів від гіпертонії. Пацієнтам він фактично дає можливість купити препарати за нижчою вартістю. І це, каже Василь Нетяженко, приносить позитивні плоди. Відтак, пілотний проект з наступного року може стати вже постійною програмою. Минулому році зменшилась кількість хворих на фоні застосування цих препаратів з інсультом на 7 тисяч. Ви можете собі уявити, якщо 7 тисяч хворих, вони мали би мати інсульт, а вони його не мали. І на 16-20% у різних регіонах зменшилися виклики швидкої допомоги на гіпертонічні кризи. Цьогоріч на реалізацію проекту було передбачено 140 мільйонів гривень. В зв'язку із ситуацією в країні всі регіони, каже Василь Нетяженко, отримали гроші в червні. Зокрема, Тернопільщині дісталося більше 3 мільйонів. З них, кажуть в облдержадміністрації, наразі реалізовано 85%. Сьогодні державою виділені кошти для лікування цієї серйозної недуги з єдиною метою, з метою покращити якість життя пацієнта, тривалість життя пацієнта, зменшити смертність і інвалідність від даної патології. Аби отримати медпрепарати за програмою, потрібно звернутися до лікаря, який випише рецепт. Якщо ж у медзакладі чи в аптеці вам відмовили, Володимир Курило радить звертатися на гарячу лінію Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. 9 листопада серед православних християн прийнято вшановувати пам'ять Нестора Літописця. Чернець Києво-Печерського монастиря вважається автором відомої усім повісті минулих літ. Значимим цей день є і для місцевих вірян, адже 9 листопада свої тезу іменини відзначає і архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучицький владика Нестор. У храм Різдва Пресвятої Богородиці, де він правив святкову недільну літургію, прийшло багато тернополян та місцевих очільників. Ім'я вашого духовного покровителя, небесного покровителя, преподобного Нестора Літописця, має особливе значення для українців. І сьогодні хочу сказати слова вдячності вам за ваші щоденні молитви, за збереження державності, за здоров'я і життя кожного захисника вітчизни. Ви несете важкий хрест, але несете його дуже відповідально і гідно. Ви є тим добрим ангелом-охоронцем для нас всіх, і ми це відчуваємо, і за це вам дуже сильно дякуємо. Владико, ви наш є батько духовний, батько краю, і ми цінуємо той ваш великий внесок у твердження цих християнських цінностей, котрі ви нам прививаєте в цьому краю. До слова, тезу іменини – це день духовного покровителя або, іншими словами, день ангела-священнослужителя. Благодійну акцію «Україна – це я» вихідними організувала місцева молодь. Захід, що відбувся одночасно в кількох містах країни, мав намір не лише підняти патріотичний дух, а й зібрати теплі речі для військових на Сході. Україна – це кожен із нас, каже координатор благодійного проекту в Тернополі Аліна Дзюба. Тому, якщо хочеш кращого майбутнього для своєї батьківщини, розповідає дівчина, потрібно діяти саме зараз. Ми українці, ми будемо покладати всі сили на те, щоб у нас була чудово процвітаюча Україна, і ми жили мирно і щасливо, і процвітали як в економічному плані, так і в культурному. Найперше, розповідає Аліна, акцію «Україна – це я» зорганізували для військових. Мали намір, каже дівчина, зібрати якомога більше теплих речей, аби потім передати на Схід. Та здебільшого тернополяни приносили все ж не одяг, а гроші. Усього координатори зібрали більше 12 тисяч гривень, на які згодом закуплять усе необхідне. Гроші дала, написала листа. Немає таких теплих речей, бо я колись їх приносила сюди раніше, але байдужому не можна залишатися, звичайно. Тільки щоб більше людей залучилося і щоб, звичайно, всі підтримували наших хлопців. Мали намір організатори і підняти патріотичний дух тернополян. Для цього на площі міста виклали герб зі свічок, а ще дали присягу українця. Одночасно з Тернополем благодійна акція проходила і в інших містах України. Файним містом Тернопіль став завдяки братам Гадюкіним. Вони у 94-му випустили пісню із одноіменною назвою. Через 20 років Тернопіль нарешті отримав офіційне право на виконання цієї композиції.
Тернопіль – тепле та привітне місто, кажуть учасники гурту «Брати Гадюкіни». І коли б вони не приїжджали до нас на гастролі, їх завжди зустрічає сонячна погода. Саме тому, розповідають музиканти, вони і обрали фразу «файне місто» як асоціацію із Тернополем. Тому це не якась дань придуманого, да, що файне місто. Воно дійсно було тепле, тому що якби це було, скажімо, ну, там, в Києві, наприклад, тому що ми зі Львова. То було б, напевно, файне місто Київ, але Тернопіль був теплий, якийсь такий домашній. За більш як два десятки років композиція львів'ян стала справжнім гімном Тернополя. Відтак місцеві очільники вирішили отримати офіційний дозвіл на її використання. І аби не порушувати авторські права, підписали з братами договір. Також на згадку про гурт та вже його покійного соліста Сергія Кузьмінського місцева влада вирішила встановити інформаційний стенд. До слова, саме Кузя був автором тексту «Файного міста Тернопіль». Зробити меморіальний інформаційний стенд, таку плиту на тому місці, саме де писалася ця пісня, а саме на вулиці Сагайдачного, щоб по новим технологіям, це був стенд з QR-кодом, щоб була біографія, щоб були пісні. Тобто від наданого вами матеріалу буде залежати, наскільки він буде повний. Що їхня файна пісня стала гімном Тернополя, приємно втішені і самі брати Гадюкіни. Наша зустріч сьогодні почалася з самого, на мій погляд, головного – з посмішки. І з посмішкою, дай Боже, нам всім іти вперед і робити добрі справи, бо всі негаразди люди робили серйозною фізіономією. Офіційним гаслом стала і фраза братів Гадюкіних «Файне місто Тернопіль». Нагадаємо, вихідними гурт відіграв концерт на підтримку нового альбому «Made in Ukraine». Вперше за два роки муніципали програли на власному полі. Цього разу футбольна фортуна усміхнулась Криворізькому гірнику. У ворота тернополян гості забили 3 голи, усі в другому таймі. Більше про перебіг гри далі у нашому сюжеті. Футбольна фортуна у першій 45-ти хвилинці не усміхнулася жодній із команд. Кілька шансів забити у ворота криворіжців для муніципалів так і не увінчались успіхом. Натомість тернополяни понесли втрати. За порушення, яке, до слова, муніципали вважають несправедливим, їхньому захиснику Степану Клекоту показали червону картку та вилучили його з поля. Оці вилучення я хочу, не хочу, але мушу судити, якщо йде нападаючий наш, чи їх нападаючий стройки, де всередині, і падає, і зразу червона, не жовта, він не вивалюється сам на сам. Другий тайм був більш активним для обох команд. Вже за кілька хвилин від його початку з поля вилучили ще одного муніципала Ростислава Волошиновича. На 60-й хвилині гри рахунок відкрили гості. Опісля криворіжці забили ще 2 голи на 80-й та 82-й хвилинах. Хоч тернопільські тренери і здійснювали заміни гравців, та зрівняти рахунок муніципалам так і не вдалося. Вторая половина першого тайму була за Тернополем, вони володіли ініціативою, преимуществом. Ну, я скажу, що сыграла, наверное, роль и второе удаление у Тернополя, поэтому мы владели преимуществом, создавали моменты и забили 3 мяча. За що я дуже-дуже благодарен ребятам. Нагадаємо, це перша за останні 2 роки поразка тернополян на власному полі. Це всі новини на цю годину. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.